Скільки разів на ці величні мури накидали оком іноземні загарбники, сьогодні навіть історики не можуть порахувати. Але головне не це, а те, що жодного разу їм так і не вдалося захопити фортецю. Військова база зразка 15 століття дісталася нам від литовського князя Костянтина Острозького. І вона понині прикрашає старовинне Дубно. Упродовж століть цей замок штурмували шведи, росіяни, монголо-татари, козацькі загони Кривоноса, але марно. Порівняно невеликий, але такий був неприступний, кажуть містяни. Острозькі мали кілька людвисарень, це по середньовічному зброярні. Людвисарня – ливарна майстерня. Виготовлялися в основному гармати, знаряддя, предмети побуту, а також культові речі для храмів і монастирів. Тому дубенські бастіони завжди були готовими до бою. На замковому дворищі князя Острозького було 600 козаків. З них було 300 піших і 300 кінних. Ціла така, ну, не знаю, як назвати, галерея, конюшень, стайн, там, де завжди стояли коні, впряжені завжди, навіть на момент випасання. А знаєте, чому Дубенський замок був таким ласим для завойовників? Гадаю, їх цікавив не сам маєток, а те, що ховають його під замелля. Тут була величезна княжа скарбниця. У цих самих казематах стояли півсотні масивних скринь, повнісіньких золота, збруї і різних трофеїв. І не тільки. Я натрапила на колишню княжу комору. Звісна річ, нічого їстівного тут давно немає. Але як усе було, можна уявити. Припаси тоді були у прямому сенсі на вагу золота. Адже облоги траплялися часто. Їстівні скарби зберігалися тут роками. Вже після Острозьких Дубенський замок зайняли поляки Любомирські. Тоді він став доступним для люду. І навіть більше. Тут відкрили чи не перше на території сучасної України казино. Ось воно. Щороку тут проходили знамениті дубенські контракти. І за один вечір азартні ігри могли зробити з бідняка багатія і навпаки. Тут уже давно не грають у карти і не крутять рулеток. Зате є чимало експозицій. Але мені більше сподобалися краєвиди, що відкриваються з терас палацу. Отже, дістатися Дубна ви можете із будь-якої точки країни. Хочете потягом, хочете автомобілем, зупинитися дорогою – є де. Тепер у замку діє музей, тому треба буде придбати квиток. Територія маєтку невелика, тож одного дня на оглядини цілком досить. На вас уже чекають!